Одеська тенісистка Даяна Ястремська вийшла до третього раунду свого дебютного Вімблдону. У матчі першого кола 19-річна одеситка перейшла минулорічну чвертьфіналістку турніру італійку Камілу Джорджі, а в другому колі вона обіграла 27-му ракетку змагань американку Софію Кенін. У першій партії українка поступалася 2-4, але зуміла зрівняти рахунок, а потім завершити сет на свою користь з рахунком 7-5. Програвши другий сет, Ястремська кілька разів відігравала брейкпоінти на своїй подачі в третьому, а ось боротьба на подачі Кенін не складалася. Однак у сьомому геймі Даяна з першої ж спроби зробила брейк, а потім під нулю взяла свою подачу. За вихід до четвертого раунду вона посперечається з представницею Швейцарії Вікторією Голубич. Таким чином Ястремська стала другою одеситкою, яка вийшла до третього кола Вімблдону. Раніше туди пробилася Еліна Світоліна, яка пройшла Маргариту Каспарян з Росії.